На цих кадрах жителі Нігеру протестують перед французькою військовою базою. Після державного перевороту наприкінці липня, коли президентська гвардія затримала чинного очільника країни і оголосила себе владою, у Західноафриканській республіці посилилися антифранцузькі настрої. До останнього часу вплив колишньої метрополії у цій та інших екс-колоніях залишався суттєвим. Але нині Париж його втрачає. Після кількох місяців напруження у Нігері Еммануель Макрон оголосив про виведення французького контингенту. Напередодні країну покинув французький посол. Французькі вояки повинні негайно піти. Вони нам тут не потрібні. Десятиліттями вони говорили, що допоможуть нам, але ми не помітили жодних змін. Такі настрої можна зрозуміти, адже за часи незалежності у більшості африканських країн, попри наявні велетенські природні багатства, так і не вдалося подолати бідність та корупцію. А невдалі спроби західних сил покласти край ісламійському тероризму не принесли відчуття безпеки та стабільності. Наслідком цього стали 8 державних переворотів у Західній та Центральній Африці за 3 роки. У Малі, Чаді, Гвінеї, Буркіна-Фасо, Судані, Нігері, Габоні. Усі саме у колишніх французьких колоніях. Тимчасовий очільник однієї з них, Гвінеї, так і заявив на останній Генасамблеї ООН. Стара Африка закінчилася. Африка страждає від моделі управління, яку їй нав'язали. Модель, безумовно, хороша та ефективна для Заходу, який розробив її протягом своєї історії, але якому складно адаптуватися до наших реалій, наших звичаїв та нашого середовища. Така ситуація підриває зусилля західних партнерів протидіяти терористичним угрупованням близьким до Ісламської держави, що після поразок на Близькому Сході отаборилися поблизу Сахари. Малі та Нігер були основними опорними країнами для Франції і США у цій боротьбі. Після рішення Парижа вивести війська, американці теж замислилися, а що ж далі? Хоча ми й даємо дипломатії шанс, ми продовжимо оцінювати будь-які майбутні кроки, які мають в пріоритеті як наші демократичні прагнення, так і наші безпекові інтереси, а вони взаємопов'язані. Натомість Китай і Росія не дрімають. Їхня антизахідна і нібито антиколоніальна риторика імпонують новим африканським хунтам. Тож не дивно, що прихильники переворотів піднімають у демонстраціях і російські триколори. При цьому Росія, навіть після загибелі власника ПВК Вагнера, намагається розширити військову присутність в Африці за рахунок найманців та не втрачає надію розмістити в Судані військову базу. Хоча політологи вважають, насправді Москва на тепер навряд чи може багато чого запропонувати потенційним африканським протеже. Адже не контролює навіть традиційної вотчини пострадянського простору. Якщо ми аналізуємо ситуацію в Африці, або в Азії, або в Латинській Америці, де був певний вплив Росії, там Венесуела також, інші країни, то вже немає дуже багато можливостей у Росії щодо політичного впливу та військово-політичного на ці країни. Є вплив Китаю, та я вважаю, що Росія, вона намагається допомогти, можливо, Китаю стосовно якихось сумісних там якихось акцій, якихось взаємовигідних, я би так сказав, операції. Поки ж Росія і Китай неприховано заграють за Африкою. Африканські делегації – часті гості в Пекіні, який останніми роками щедро інвестує в континент. Завзято демонструє активність ІРФ. У липні провела великий саміт, що зібрав 20 африканських лідерів. І він, серед іншого, продемонстрував, наскільки різною є Африка, яка загалом налічує 54 країни, і що вона прагне впливати на світову політику, зокрема висуває власні мирні ініціативи щодо російсько-української війни, а також прямо висловлює Путіну своє невдоволення. Ми хочемо, щоб Чорноморська ініціатива була реалізована, і щоб Чорне море було відкритим для світового ринку. І ми тут не для того, щоб благати про пожертвування зерна для африканського континенту. Тим часом політологи кажуть, вихор військових переворотів у Африці – це частина великої геополітичної гри для двох основних гравців. Тайвань, деякі країни Африки і, можливо, деякі країни Латинської Америки – це поле нової політичної боротьби між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, де поки що все буде обмежуватися саме політичним впливом, не військовим. Але загальна
мапа, геополітична карта вказує на те, що дуже висока ймовірність взагалі можливість війни в Африці та біля Тайваню. То я бачу, що Китай також готується і для військових операцій. Водночас політолог упевнений, попри всі перипетії у колишніх французьких колоніях, говорити, що Захід втрачає Африку зарано. Адже дуже багато чинників та інтересів і США, і ЄС, і окремих країн у глобалізованому світі пов'язані зі спекотним континентом. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».